Добрый вечер. Эфир телеканала АТР продолжает программа «Бугунь». И я, Роман Спиридонов, для вас работаю в этой студии. Вы можете подключиться к нашему разговору, позвонив по телефонам или по Вайберу, или по Скайпу, номера которых вы сейчас увидите на своих экранах. А начнем мы с такой новости. Оккупационный суд Армянска объявил перерыв в деле национального лидера крымских татар Мустафы Джемилева, которого судят в Крыму заочно. Перерыв объявлен до завтра в связи, а тут, внимание, с неявкой свидетеля Эрвина Ибрагимова, да, того самого Эрвина Ибрагимова, которого оккупанты похитили 4 года назад. 24 мая 2016 года в Бахчисарае люди в форме сотрудников дорожной полиции затолкали Эрвина Ибрагимова в микроавтобус, и после этого его никто не видел. Но это не помешало оккупационной судье Венере Исраиловой постановить обеспечить принудительный привод Эрвина Ибрагимова в суд. И вот об этом решении и о самом деле против национального лидера крымских татар мы поговорим с адвокатом Николаем Полозовым. Он с нами на связи. Добрый вечер, Николай. Добрый вечер. Это же, по большому счету, верх цинизма, да? Принудительно привести в суд пропавшего человека. Или судья не знала, что он пропал. Как вы это прокомментируете? Ну, на самом деле, это же такое, как бы, скажем так, изображают, что не знают, что происходит в Крыму. Вот мы здесь судим в Армянске, а что там происходит в Бахчисарае, это не наше дело. Хотя совершенно очевидно, что российские власти все прекрасно понимают, и иначе как циничным подходом это назвать нельзя, потому что а, свидетели обвинения — это те свидетели, которые были допрошены на предварительном следствии. Эрвина Ибрагимова по делу Мустафы Джемилева допрашивали в 2015 году, то есть до его похищения. Но когда следователь готовил обвинительное заключение и передавал в суд в 2020 году, следователь Следственного комитета, то есть там органы, которые расследуют, якобы расследуют похищение Эрвина Ибрагимова, естественно, следователь не мог не знать, что в соседнем кабинете другой следователь занимается делом Эрвина. Но, тем не менее, все равно включил его в перечень свидетелей, подлежащих вызову в суд. И, соответственно, суд просто выполняет, как в данном случае, те обязанности, которые на него возложены, и вызывает этого свидетеля. Я правильно понимаю, что сегодня заседание фактически не состоялось, потому что не было Эрвина Ибрагимова? Ну, не было не только Ирвина Ибрагимова, еще были назначен вызов еще порядка 7 свидетелей. В основном это сотрудники пограничной службы, те, которые находились возле города Армянск в 2014 году и не пропустили Мустафу Джемилева дальше в Крым ехать. Многие из них несут службу теперь уже в других частях, кто-то в Забайкальском крае, кто-то еще где-то. Никто из них по разным причинам не явился. Одного свидетеля не допросили из-за судебной ошибки, потому что армянский городской суд назначил судебное заседание в режиме видеоконференц-связи допрос свидетеля, который находится в Забайкальском крае. Причем назначил на то время, когда суд в Забайкальском крае уже не работает, потому что у них рабочий день закончился. Ну, поэтому никого сегодня так и не допросили. Как вы оцениваете такую организацию этого так называемого суда? Не, ну это как все в России, то есть это задней ногой что-то делают. В принципе, у меня очень критическое отношение к фабрикации уголовных дел, к качеству фабрикации. Потому что я считаю, ну если ты фабрикуешь уголовные дела, ну сделай, по крайней мере, так, чтобы комар носом не подточил. Нет, они даже это не пытаются каким-то образом нормально производить. На каком этапе сейчас это так называемое дело? Что впереди? Сейчас мы находимся на стадии судебного следствия. Представляет доказательства сторона обвинения, при том, что суд, скажем так, абсолютно неторопливо происходит. Обычно, когда есть задача провести быстрый судебный процесс, если не явился свидетель, можно исследовать какие-то другие доказательства, вещественные, письменные, там, посмотреть материалы дела. Здесь прокурор занимает жесткую позицию. Нет, сначала мы допросим всех свидетелей, а потом будем изучать другие доказательства. Если свидетели не явились, ну, откладывайте. А то, что защите приходится преодолевать достаточно большое расстояние, чтобы участвовать в этом процессе, это никого не интересует. То есть фактически пытаются взять измором, наверное, в надежде, что нам надоест представлять интересы Мустафы Джемилева, участвовать в этом судебном процессе, и мы, значит, опустим руки. Ну, не дождутся. Что, по вашему прогнозу, будет завтра? Ведь завтра опять Эрвин Ибрагимов не сможет явиться в суд.
Ну, дело в том, что самого Эрвина Ибрагимова вызывают не на завтра. Сегодня я заявил ходатайство о том, чтобы суд направил судебный запрос в Следственный комитет, для того, чтобы Следственный комитет предоставил исчерпывающую информацию о том, в каком состоянии находится дело Эрвина Ибрагимова. И я думаю, что на подготовку, направление этого запроса, получение ответа уйдет какое-то время. Поэтому, по всей видимости, пока прокурор будет допрашивать тех свидетелей, которые, скажем так, смогут явиться непосредственно в суд, либо подключиться в режиме видеоконференц-связи из какого-то другого суда. А что тогда будет завтра? Ну, по всей видимости, это будет допрос свидетелей обвинения, в том числе тех, которых суд сегодня ошибочно, значит, назначил на позднее время. У нас из-за этого сдвинулся обычный график судебного заседания. Суд начнется не в 9:30, а в 9, с таким расчетом, что в Забайкалье будет еще рабочее время суда, и свидетелей можно будет допросить. Благодарю вас за подробную информацию о так называемом деле против Мустафы Джамилева. Николай Полозов был с нами на связи. А я напомню, что оккупанты в Крыму 13 апреля предъявили Мустафе Джамилеву сфабрикованное обвинение по 3 статьям Российского уголовного кодекса. Это пересечение госграницы России иностранным гражданином, въезд к которому в Россию не разрешен, и небрежное хранение огнестрельного оружия, а также незаконное приобретение и хранение боеприпасов. Вот если два последних обвинения касаются дела уже законченного, еще до оккупации Крыма, было и следствие, и был суд по этому делу, то первое обвинение, касающееся пересечения госграницы России, оно полностью сфабриковано, потому что речь идет о попытке Мустафы Джамилева в мае 2014 года из Херсонской области попасть в Крым. Тогда этот путь на админ границы несуществующий тогда, и тем более несуществующие российские границы перекрыли российские оккупанты, его вышли встречать тысячи крымских татар. И вот якобы за пересечение этой так называемой границы его теперь пытаются и судить, хотя, как уже неоднократно в наших эфирах рассказывал Николай Полозов, даже свидетели обвинения не могут подтвердить информацию следователя о том, что Мустафа Джамилев якобы что-то нарушал. Во-первых, они не видели в его действиях никаких противоправных действий, и тем более они не видели никакой границы, потому что ее даже российской границы на тот момент не существовало. Это подтверждали не только люди, встречавшие Мустафу Джамилева, но и даже сотрудники российских пограничных войск. А мы переходим к другой теме. Сегодня в Глевахе был открыт памятный знак, посвященный трагической гибели народного героя Украины Амины Акуевой. Его установили на повороте возле железнодорожного переезда в ПГТ Глеваха Киевской области, на том месте, где 30 октября 2017 года в результате покушения Амина Акуева погибла. В церемонии участвовали заместитель министра внутренних дел Антон Геращенко, собратья Амины по Майдану, однополчане по добровольческим батальонам Киев-2 и батальон имени Джахара Дудаева. Амина Акуева, она участница революции достоинства и войны на Донбассе, но незадолго до гибели она даже попробовала себя как журналист и ведущая. Она записала на нашем канале свою первую и ставшую, к сожалению, последней программу «Герой Кавказа». Я напомню, 30 октября 2017 года автомобиль, в котором ехала Амина Акуева с мужем Адамом Осмаевым, стреляли в Киевской области. Украинские спецслужбы в смерти Амины увидели российский след. 12 января этого года прокуратура Киевской области была задержана группа киллеров. Среди них был и подозреваемый в организации ее убийства. Его ДНК совпала с ДНК на брошенном на месте преступления оружии. Но 13 января этого года его, обвиняемого в покушении, передали террористам из ДНР при возвращении наших пленных. Состоялся такой обмен. А уже 20 мая следователи обвинили подозрение возможному организатору убийства Амины Акуевой. По версии нашего следствия, это выходец из Чечни Салах Хумаидов. Его объявили в розыск.
И вот по данным следствия он искал непосредственных исполнителей преступления, снабдил их автомобилем. И с нами на связи Ирина Каминская, мама Амины Акуевой. Добрый вечер, Ирина. Добрый вечер. Расскажите, что сегодня было в Глевахе на месте покушения, на месте убийства вашей дочери? Открывали памятный знак. Кто его инициировал? Что это за памятный знак? Памятный знак был открыт на том месте, где состоялось покушение 30 октября 2017 года. Я не говорю в отношении Амины слово «погибло», потому что не говорю так. Не получается мне, и не хочу это слово говорить, но жизненный путь, земной путь ее закончился здесь. Продолжился, дай Бог, в другом измерении. И нужно было это место для себя принять. Потому что первые 2 года я не могла даже слышать это слово «Глеваха». Вот. И те люди, которые там живут, они хотели и сделали сами такой, знаете, народный мемориал. Положили шину, прикрепили фотографию Амины. И нормальная власть, как неудивительно. И все так сошлось, и они попросили меня, чтобы там был какой-то мемориал. Какой может быть для имени мемориал? Это, конечно же, гора Кавказа. Если вы были там, снимали, вы увидели. Сделан из бетона, потому что надо сделать антивандальный памятник. Вы понимаете, в какой стране мы сейчас живем и сколько врагов у Амины. И даже сейчас, когда ее здесь нет, она продолжает быть врагом для тех, кто ненавидит Украину, кто сейчас делает столько много по отношению к Украине. Поэтому это гора Кавказа, где к вершине ведут ступени по этой горе тропинка, по которой Амина поднялась на свою высоту, на свою вершину. И там такая доска из гранита черного, где написано о том, что Амина — народный герой Украины, о том, что она погибла здесь, и о том, что она сражалась за свободу и погибла от рук российских найманцев. Но вот, собственно говоря, для этого нужно было и слова, цитаты из Корана о том, что не считай умершими тех, кто погибли на пути Всевышнего, кто пали, были убиты. Они живы, получат свой надел, удел у Всевышнего. Вот для этого это было нужно сделать. И я была сегодня удивлена тем количеством людей, которые пришли туда. Я понимала, что их может быть много, но не понимала, насколько много людей любят, помнят Амину. Для меня, как для любой матери, потерявшей своего ребенка, она для меня всегда ребенок. Это очень важно. Это память обо всех погибших за свободу Украины. Я думаю, что все памятники, которые стоят по всей Украине, даже если они посвящены какой-то памяти конкретного человека, это в конечном итоге все памятники — память о тех воинах, о тех героях Украины, которые погибли за ее свободу, благодаря чему мы с вами сейчас говорим, общаемся по WhatsApp, благодаря чему мы сейчас... Наша жизнь продолжается. Это все благодаря именно жизни этих людей. Соединить моя Амина. Вам известны какие-то подробности о расследовании? Оно еще продолжается? Оно продолжается, и вот на этом сегодняшнем открытии памятника Антон Геращенко очень подробно рассказал о том, что та группа киллеров, которая была найдена по, в том числе, генетической экспертизе на автомате, с которого было совершено это покушение, это люди, которые просто профессиональные киллеры, которые убивали. Я думаю, что просто, наверное, им заказали, как заказывали других людей. Надо понимать, что объединение этих дел, если они пытаются это сделать, следователи, это не, как по мне, это не то, что нужно, потому что дело именно это особое дело. Это дело заказа политического. Вы имеете в виду объединить дела с другими убийствами, которые на этой... Да, с другими убийствами, которые идут по этому делу. Я думаю, что это неправильно. Я сказала об этом и Антону Геращенко в том числе. Но с другой стороны, я понимаю следователей, которые пытаются каким-то образом максимально доказать это, потому что вы же понимаете, что дело передано в суд будет, и в суде нужно будет доказывать все это.
Ну, меня в данной ситуации волнуют заказчики. А Вот есть, это вот уже дело очень серьезное. Я понимаю, что очень сложно здесь следователям выйти на них, потому что это те, кто сейчас находится в России. Я более чем уверена в этом. а есть какая-то ясность? Завтра будет судебный процесс, сказал, опять будет мера пресечения избрана, продлено по отношению к этому Редькину. Вот. Есть, оказывается, давление какое-то, как говорит Антон, пытаются оказывать давление те люди, которые заинтересованы в этом, в том числе на суд, на следствие. Ну, в общем, там очень напряженные какие-то сложные вопросы. Я думаю, что лучше по этому поводу спросить у тех, кто занимается этим. Вот, Просто наверное. любопытно, кто может оказывать давление на следствие, кому выгодно? Это происходит здесь, в Украине? Еще раз я плохо слышу. Ну, не очень понятно, кто может так здесь, в Украине, оказывать давление на следствие. Кому это? Это здесь, в Украине, происходит? Или как? Как можно на следствие в этом вопросе давление оказывать? Я вот то, что я услышала сегодня от Антона Геращенко, я вам повторяю. Я не знаю подробностей всего этого. Там какая-то собиралась завтра инсценировка произойти, что там он будет у него какой-то сердечный приступ, как сказал Антон, чтобы оказывать давление таким образом на суд, чтобы его освободили из-под предварительного этого заключения и так далее, и так далее. Мне сложно сказать об этом, я рассказываю то, что я слышала от Антона, я думаю, что лучше у него это узнать, у тех, кто занимается следствием. Мне казалось бы, чтобы это, насколько это возможно, если нарушает там тайну следствия, мне кажется, что средства массовой информации было бы правильно, если бы они каким-то образом контролировали продвижение следствия. Потому что, например, ко мне за все это время, например, не обратился ни один следователь, не получил у меня какую-то информацию, касающуюся того, что я признана потерпевшей в этом деле, что я ее мать, и знаю, может, какие-то вещи, которые им нужно. Поэтому меня это немного удивляет, что иногда, мне кажется, информацию по следствию собирают с каких-то абсолютно пророссийских источников средств массовой информации. Мне это не совсем понятно. Но я надеюсь, что если средства массовой информации украинские будут контролировать этот процесс, если это будет прозрачно, под контролем СМИ, то, наверное, тогда это будет правильно. Я так считаю, что это, наверное, так нужно делать. А ваши интересы как-то в суде представлены? Ваши интересы. Интересы представлены в суде. Там есть адвокат, который представляет интересы мои, интересы Адама. Вы уже давали показания. Интересы мои, интересы Адама представляет адвокат в суде. Она знает это дело. По этому делу у меня нельзя показания, как это ни странно. И дело в том, что сейчас ведь дело еще не передано в суд. Сейчас пока что мера пресечения для него. Пока идет следствие, то предварительное заключение, вот, и поэтому мера содержания под стражей, она должна быть продлена, вы понимаете. И параллельно с этим идет следствие. Это СИЗО, вы понимаете, предварительное заключение. Благодарю вас за то, что... Мои интересы заключаются в одном. Чтобы те, кто... Да-да, ваши... Мои интересы заключаются в одном, чтобы были найдены и покараны по закону Украины те люди, которые убили мою дочь. У меня нет других интересов в данной ситуации, чтобы справедливость восторжествовала. И я надеюсь, что все-таки система правосудия Украины, те, кто признаны сейчас и будет доказана их вина, они получат то наказание, которое они заслужили. Как минимум те киллеры, которые это сделали. Благодарю вас за то, что... Это памятник на том месте, где все это произошло. Вы понимаете, что это очень знаково и правильно, что это нужно. Да. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Ирина Каминская, мама. Я благодарю вас, благодарю канал АТР, на котором Амина часто бывала. Ну да, она была частью нашего коллектива, да. Она даже успела сделать программу на нашем канале. Сил вам. Она была частью вашего коллектива, это абсолютно так. И для меня очень важен канал АТР. Я поддерживаю ваше движение. Спасибо вам за слова поддержки. Примите нашу поддержку. Спасибо вам большое за то, что вы есть, за то, что вы работаете в пространстве Украины. Спасибо большое.
Ирина Каминская, мама Амины Акуловой, была с нами на связи. А сейчас мы поговорим еще об одном деле. Южный окружной военный суд России продлил арест крымчанину, украинскому активисту Олегу Приходько на 3 месяца и оставил его под стражей до 16 марта 2021 года. И напомню, что Олега Приходько задержали 10 октября 2019 года. ФСБ обвинила его в подготовке к террористическому акту, незаконном изготовлении взрывчатых веществ. Потом Приходько обвинили еще и в планировании взрыва в здании Генерального консульства России во Львове. Буквально недавно, на прошлой неделе, была информация, что у Олега Приходько совсем ухудшилось здоровье. Он практически ничего не слышит, и ему не оказывается медицинская помощь. С трудом родственники через адвокатов смогли передать ему некоторые лекарства, которые не сильно ему помогли. И вот сейчас о решении продлить ему арест и о подробностях этого дела мы поговорим с его адвокатом Назимом Шейхмамбетовым. Он уже с нами на связи. Еще нет, мне подсказывают режиссер, что мы пытаемся связаться с Назимом Шейхмамбетовым для того, чтобы узнать подробности этого дела, потому что оно получило огласку, и по оценкам многих правозащитников, оно полностью сфабриковано. Олег Приходько жил в Сакском районе. У него во время обыска нашли и украинский флаг, и флаг правого сектора. Он и не скрывал свою проукраинскую позицию. Но история со взрывчаткой вызвала массу вопросов у многих наблюдателей. Тем более, что недавно появилась информация о том, что симка, которая якобы фигурирует в деле, которую он использовал для преступного умысла, зарегистрирована вообще на несуществующее лицо. Как такое могло оказаться? Ну, Назим Шейхмамбетов с нами уже на связи, и я думаю, мы сможем у него все это выяснить. Добрый вечер, Назим. Учитывая состояние здоровья Олега Приходько, почему оккупационный суд все-таки продлил ему арест? И что просили вы? Изменить меру пресечения или отпустить из-под стражи? Почему вас не услышали? Ну, добрый вечер всем. В первую очередь хочу сказать, что, к сожалению, сложилась практика, когда в отношении человека возбуждают уголовное дело, особенно уголовные дела ярко выраженные с политическим окрасом, то вопрос об изменении меры пресечения практически не стоит. У нас последний год есть практика, когда, очевидно, нездоровых людей, я имею в виду людей, имеющих серьезные проблемы со здоровьем, отправляют под домашний арест. Это у нас по делам так называемых о терроризме. Вот. В остальных случаях у нас, ну, по сути, суд проходит достаточно формально. Государственное обвинение излагает положение Уголовно-процессуального кодекса в отрыве от обстоятельств дела. Защита детально и подробно описывает, почему этого человека нельзя содержать под стражей. Суд принимает обвинения и не слышит, не принимает доводы защиты. Собственно, то же самое произошло вчера. Но вчера судебное заседание было как бы интересно не только этим. Еще был ряд обстоятельств, но я позже расскажу, если будет. Да, конечно. Мы как раз хотели и расспросить у вас про обстоятельства заседания судебного. Там всплыла какая-то история с симкой, которая зарегистрирована на неизвестное, на несуществующее лицо. Можете нам рассказать об этом? Да, это на позапрошлом судебном заседании выяснилось, что сим-карта зарегистрирована на некое лицо. Мы ходатайствовали перед судом, чтобы суд установил, что это за человек. Суд направил соответствующие запросы. В суде получили ответ. Как выяснилось, по информации МВД по Крыму, такого лица в принципе в природе не существует. Паспорт, который указан при регистрации сим-карты, был уничтожен ранее. И адрес, который указан при регистрации сим-карты, по такому адресу находятся гаражи просто. Поэтому очень удивительно, на самом деле, это обстоятельство. То есть по версии обвинения Олег Аркадьевич вот прям знал все эти обстоятельства и учел, что подобрал паспорт, который уничтожен, адрес которого, по сути, не существует, и человека, который в природе не существует. И вот так он все предусмотрел и купил сим-карту. Более того, согласно обвинению, одним из доказательств является
переписка СМС и телефонный звонок с абонентом украинского сотового оператора Live. То есть человек по версии обвинения находился в городе Львов и обсуждал с Олегом Аркадьевичем планы по совершению террористических актов в городе Саки и в городе Львов. Так вот, защита истребовала у сотового оператора Live, значит, информацию относительно данного номера. Нам сообщили, что в момент этих соединений данный абонент находился в зоне действия вышки, расположенной в селе Чангар, то есть абсолютно рядом с Крымским полуостровом. Более того, защита представила вчера в суде доказательства, что, будучи на территории Джанкойского района, беспрепятственно можно совершать звонки, используя сим-карты сотового абонента, в том числе Live. Как отправлять звонки, так как звонить, так отправлять СМС и получать СМС. Вчера мы это все представили в суде, мы представили видео данного эксперимента и допросили 2 людей. По сути, это категорично указывает, что в отношении Олега Аркадьевича была реализована хорошо спланированная провокация, но плохо исполненная провокация. По сути, данные доказательства, они, еще раз мы убедились в том, что они, по сути, сфальсифицированы. Ну, сегодня мы только что об этом говорили с адвокатом Николаем Полозовым, о том, что силовики российские не очень-то сильно стараются, фабрикуя свои дела, допускают оплошности. Почему они себе это позволяют? Ну, в данном случае, как я уже сказал, здесь, я думаю, эксцесс исполнителя есть в какой-то мере. Ну, ключевой ответ на данный вопрос лежит в безнаказанности. Дело в том, что мы на протяжении 6 лет стали свидетелями абсолютно ужасных уголовных дел, ужасных с точки зрения их юридической основы и тех доказательств, которые ложатся в основу обвинительных приговоров людям десятки лет. По сути, я пример приведу. Нельзя представить для себя, чтобы какого-то человека лишили водительских прав, например, хотя бы, или там привлекли к административной ответственности на основании показаний скрытых свидетелей. Вот такого даже любой обычный обыватель себе представить не может. Но в этих делах у нас на протяжении 6 лет и в деле Олега Аркадьевича в основу ложатся показания скрытых свидетелей. И на основании таких показаний люди получают десятки лет лишения свободы строгого режима. Это один из ярких примеров того, что все эти дела ничего общего со здравым смыслом, справедливостью и правосудием, к сожалению, не имеют. А суд это принимает, и прокуратура принимает ввиду просто безнаказанности, в первую очередь, я так понимаю, силовых структур. За это время, за 6 лет, сколько мы направляли заявления о преступлении, жалоб, из этих наших обращений не были должным образом проверены, обстоятельства установлены, и никто не привлечен к ответственности. Пример по Олегу Аркадьевичу. Мы в первый же день, практически в первые дни его задержания, направляли сообщение о преступлении в отношении того, что в отношении него были проведена, по сути, провокации, подброшенные взрывчатые вещества. Нам отказали в возбуждении уголовного дела. Примечательным является то, что военно-следственный комитет из всего массива возможных действий процессуальных просто опросил тех оперативных сотрудников, которые проводили обследование в его гараже, которые, собственно, и обнаружили взрывчатку, и понятых, задав им вопросы: вы подбрасывали при Ходько Олегу Аркадьевичу взрывчатку? Они сказали нет. И этого стало достаточно для того, чтобы военно-следственный комитет пришел к выводу, что наше заявление оно не находит своего подтверждения. Вот, собственно, один из примеров, почему это все продолжается и как у нас проходят эти уголовные дела. Благодарю вас за то, что рассказали подробности этого дела. Назим Шейхмамбетов, адвокат Олега Приходько, которого в Крыму оккупанты судят по сфабрикованному делу, обвиняя его в подготовке террористического акта, хранению взрывчатых веществ и попытках взорвать российское дипломатическое представительство во Львове. В Крыму преследуют еще и за отказ служить в оккупационной армии. Вот только за ноябрь крымская правозащитная группа смогла насчитать 3 уголовных дела, открытых против крымчан за уклонение от службы в российской армии. И об этом мы поговорим с Александром Седовым, аналитиком крымской правозащитной группы. Он с нами на связи. Добрый вечер.
Добрый вечер. У вас есть какая-то информация, какие-то подробности об этих делах? Что это за люди, которых привлекли к ответственности? Какие обстоятельства дела? Ну, пока еще не опубликованы сами решения по этим судебным, так называемым судебным делам, поэтому сказать конкретно что-то нельзя. Но анализируя то, что было до этого, а это уже А 147-е я у вас уточню, прошу прощения, информация, речь идет об уголовных делах или об административных? это уголовные дела. То есть по грозит статье реальный 128. срок, да, за это? Реальный срок в данном случае применяется, если у человека уже есть непогашенная судимость. То есть обычная практика, которую мы смотрим, это штрафы. Но одно дело было связано с принудительными работами, и одно дело было с условным лишением свободы. Мгм. И расскажите поподробнее про практику оккупантов преследовать призывников крымских за отказ служить. Предоставляют ли им Ну, в возможность данном альтернативной службы? Какая у них вообще, у ребят, есть возможность избежать этого? Ну, это 3 дела только за ноябрь. Вообще, по нашей информации, таких дел уже 147 возбуждено. Это за период оккупации. Самый пик из тех, что был, это начиная с июня по сентябрь этого года, это было порядка 10-11 дел каждый месяц. Сейчас 3 дела, это в принципе немного, но это опять же говорит о том, что, возможно, часть дел таких просто не публикуется на сайтах так называемых судов. А преследуют жителей Крыма в данном случае за то, что они не явились по повестке, причем, как показывает анализ решений так называемых судов, преследует даже не только явку по повестке непосредственно на сами сборы, но также явку по повестке на медицинскую комиссию, что незаконно даже с точки зрения уголовного законодательства оккупационных властей. Поэтому тут при наличии нормального, в принципе, адвоката можно было протестовать это решение, но, к сожалению, ребятам далеко не всегда дается возможность. Дают адвокатов по назначению, которые, в принципе, говорят, соглашайтесь, вам не будет никакого срока, выпишут минимальный штраф, хотя штрафы порядка от 5 до 80 тысяч рублей. И, возможно, как показывает практика, сейчас решается дело в виде судебного штрафа, так называемое. То есть по факту они уголовное дело закрывают в отношении призывника, берут с него деньги до 50 тысяч и, в принципе, сразу же могут его, поскольку на нем нет непогашенной судимости, забирать в армию. То есть это не первый случай. По нашей информации такие случаи уже были, когда дело на призывника закрывали, забирали с него деньги и тут же, в принципе, забирали в армию. Поэтому если так, иначе, если на нем будет судимость, у него будет хотя бы год отсрочки. Но сам факт о том, что человека приговорили за уклонение от службы в армии или за отказ от службы в вооруженных силах оккупанта, то есть это не защищает его после приговора, его все равно призывают. И как показывает практика, в ноябре мы обнаружили одно дело, повторно возбужденное в отношении жителя Крыма, который привлекался уже в 2018 году. То есть человека опять же первый раз приговорили, взяли с него штраф, сейчас опять в отношении него возбудили уголовное дело опять за то, что он не пошел, не явился по повестке, которую он получил. Как можно избежать наказания? Самый нормальный способ, согласно российскому законодательству, которое распространяет незаконно на оккупированную территорию, только граждане Российской Федерации. Поскольку они считают их гражданами Российской Федерации, то, соответственно, пытаются призвать только к получению паспорта. Если нет паспорта, вас не поставят на учет. Если уже вы пришли, пришлось вам получить паспорт страны оккупанта, то не становиться на учет в так называемые военкоматы, которые находятся на территории, поскольку непостановка на учет — это не уголовная, а административная ответственность, и в данном случае штраф составляет 150 рублей на данный момент. И если уже получили повестку и не хотите служить, можете покинуть оккупированную территорию, пока человек не находится в розыске, его оккупационные власти не могут задерживать на границе, поэтому он может спокойно выехать на подконтрольную Украине территорию и находиться там. Единственное, что ему желательно не появляться на оккупированной территории до 27 лет. Грозит это ему тем, что он не будет работать в силовых структурах страны оккупанта или в госструктурах, но я думаю, что для гражданина Украины это не такая уж большая проблема.
Можно ли воспользоваться альтернативной службой? Там достаточно легко этим правом воспользоваться? Или там Сейчас они сейчас усложнили, но по факту, как действуют нормы российского законодательства, человек должен заявить, что его убеждения не позволяют ему держать в руках оружие. Вера или убеждение. В данном случае не надо подтверждать, согласно законодательству, никакие справки предъявлять или доказательства того, что у вас эти убеждения. Человек просто говорит, что да, у меня имеются убеждения, не позволяющие держать оружие, и этого, в принципе, достаточно. Но военкомы требуют, например, свидетельские показания родственников, которые об этом сообщают, или справку с работы о том, что у человека действительно есть какие-то убеждения. Это все незаконно, у человека достаточно иметь просто убеждения. Единственное, что сейчас они ограничили сроки, то есть человеку эту информацию надо подать до 1 апреля, если его планируют призывать в осеннем призыве. То есть за полгода до начала призывной кампании, грубо говоря, ему надо подать такой документ в военкомат. Если от него потребуют какую-то информацию с подтверждением, он имеет право подать в суд на том, что его незаконно требуют документы, которые не рассматриваются даже с точки зрения российского законодательства. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Александр Седов, аналитик Крымской правозащитной группы, о преследовании крымчан российскими оккупантами за отказ от службы в российской армии. Мы продолжаем наш эфир. Вы можете подключиться к нашему разговору. Телефоны, прямые телефоны, Viber и Skype вам сейчас режиссеры покажут, по которым вы можете нам дозвониться, высказать свое мнение, задать вопросы нашим экспертам. А мы будем говорить о том, что в Верховной Раде Крыма создано межфракционное депутатское объединение «Крымская платформа». В него вошли представители от каждой фракции, и сопредседателями этого объединения стали народные депутаты Рустем Умеров из фракции «Голос», Мустафа Джемилев из фракции «Европейская солидарность», Ахтем Чийгоз из Европейской солидарности, Елизавета Ясько из «Слуги народа» и Вадим Галайчук из «Слуги народа». Вот о том, что это за объединение, для чего оно, мы будем говорить с Александром Мусиенко, политологом, он с нами на связи. Добрый вечер, Александр. Добрый вечер. Для чего нужно объединяться в отдельное межфракционное такое объединение по Крыму? Ведь можно... Я думаю, що це правильна ініціатива. Розумієте, вже ж у нас створюється відповідна платформа, так, про те, що оголошував президент України і міністр закордонних справ України, про те, що буде Кримська платформа, і перемовинам по Криму, по деокупації Криму буде, ну скажімо так, дане друге дихання свого роду. І для того, щоб підтримувати якісь урядові ініціативи, допомагати з напрацюваннями можливих законопроєктів і таке інше, звичайно, для цього необхідний парламент. І тому я думаю, що в цьому питанні дуже добре, що таке об'єднання сталося, і ми бачимо, що з різних фракцій війшли депутати. Ну, звичайно, не ввійшли з ОПЗЖ, проросійської політичної сили, це, мабуть, прогнозовано. Але загалом добре, що з'являється така платформа, і я сподіваюся, що голос щодо деокупації Криму на міжнародних майданчиках, зокрема на майданчиках, що передбачають участь парламентарів, а це Парламентська асамблея НАТО, це Парламентська асамблея ОБСЄ і Парламентська асамблея Ради Європи. На цих майданчиках голос от якраз щодо деокупації Криму і щодо взагалі того, що відбувається в Криму, він стане ще більш голоснішим. Тому добре, що так сталося. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба во время заседания Совета министров иностранных дел ОБСЕ представил платформу по деоккупации Крыма, и он считает, и призвал в том числе и российскую сторону продемонстрировать желание к урегулированию конфликта, в частности, в рамках нормандского формата и трехсторонней контактной группы. Известно, что инициативу создания Крымской платформы поддержали уже десятки стран, в том числе и Турция, и Европа, и Британия, и Соединенные Штаты. Может быть, в рамках ОБСЕ будет такая поддержка.
А народный депутат Ирина Верещук в одном из эфиров заявила, что нужно расширять нормандский формат и привлекать к переговорам Соединенные Штаты Америки. Как вы оцениваете такую инициативу? Дивіться, щодо Сполучених Штатів, я думаю, що ситуація стане зрозуміліше все-таки після того, як там зміниться повноцінна адміністрація вже новообраного президента Джозефа Байдена. Я думаю, що щонайменше буде відновлена посада спеціального представника Держдепу США з питань України, яку раніше обіймав Курт Волкер, і потім, ми пам'ятаємо, у нас була затяжна пауза, не було нікого на цій посаді, та й фактично самої посади не було. І, звичайно, США будуть приділяти більшу увагу зараз ситуації в регіоні Центральної Європи, зокрема, що стосується російсько-української війни, російсько-українського протистояння. Ще один момент, мені здається, важливий, що Сполучені Штати, вони, в принципі, брали активну участь в переговорному форматі з Росією, ще, мабуть, до президентства Трампа. А потім деякий час і після. Я хочу нагадати, що була така платформа, навіть не платформа, а переговорний канал, фактично, між Куртом Волкером і Сурковим, тобто між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. І вони зустрічалися на нейтральній території, то в Сербії, то в інших місцях. І навіть вели фактично реальні переговори щодо виконання пунктів нормандського формату чи Мінських угод. Більше того, якщо пригадуєте, тоді говорили про те, що там із 30 пунктів вже по 3 дійшли розуміння, так, по інших були ще протиріччя. Потім ці зустрічі припинилися. Це є до того, що, в принципі, Сполученим Штатам не обов'язково долучатися до якихось форматів для того, щоб вести переговори з Росією, чи тиск на Росію чинити, чи санкції вводити. Вони ж це роблять без особливого, скажімо так, консультації з Європою. Давайте подивимося, наприклад, санкції проти Північного потоку-2. США вирішили ввести і ввели, і все. І я думаю, що тут буде приблизно те ж саме. І це навіть не через те, що хтось думає, що США наддержава, це зрозуміло і так далі, що хоче, то робить. Справа в тому, що проти того, щоб розширювався нормандський формат, може бути Росія. І з цього боку можуть бути певні застереження, що вони просто не будуть сідати за стіл перемовин в такому форматі. І це парадоксальна річ, що по лінії спецпредставників якихось вони готові вести, а в рамках формату, фактично розуміючи, що сили будуть на користь України, переважно в цьому форматі, я думаю, що Росія буде категорично проти. Тому не в форматі справа. Справа в тому, щоб Сполучені Штати і поза форматами можуть знаходити доволі такі серйозні аргументи і способи тиску на Росію чи ведення переговорів по іншим каналам. Тому не треба так сильно говорити і хапатися за формати. І тим більше уже в принципі є заява з боку новообраного президента Джозефа Байдена. Це із його розмови з прем'єр-міністром Британії Джонсоном, де він сказав про те, що в принципі США хоче, щоб вони спільно із Британією ретельніше і реальніше долучалися до переговорного формату щодо російсько-української війни. Тому, в принципі, так чи інакше це відбудеться, і не обов'язково це буде за нормандського формату. А с нами на связи Елизавета Ясько, народный депутат, фракция «Слуги народу» и теперь уже сопредседатель объединения «Крымская платформа». Добрый вечер, Елизавета. Расскажите нам поподробнее про платформу. Что планируете делать, какие задачи ставите перед собой? Ну, по-перше, нарешті я хочу нас привітати, що все-таки якийсь на парламентському рівні ми змогли створити таке об'єднання. Це дуже добре, тому що можу вам сказати, що був певний супротив. Це відбувалося декілька місяців. Нарешті ми це створили. Планується комунікація на всіх рівнях з іншими державами по
в форматі груп дружби з іншими країнами. Формується співпраця. Будемо звичайно формувати співпрацю із нашим урядом по цьому питанню і на рівні президента, і з експертами. А вот интересно, кто же оказывал вам сопротивление? Ну, ті, які не зацікавлені в тому, щоб кримське питання було вирішено. А это в парламенте есть такие? Расскажите о них. Ну, звичайно, є певні проросійсько налаштовані групи, які не зацікавлені в тому. Але в результаті все добре склалось. Ми маємо таке об'єднання. Воно, в принципі, має таку роль, ну, це самоорганізація депутатів, але там є представники з різних фракцій. Від «Слуги народу» там вже в співголовах є я і Вадим Галайчук, що є, показує, що «Слуга народу» дуже сильно це підтримує. Будемо допомагати президенту, міністру просувати це далі. Ну, известно о сопредседателях. А сколько еще будет членов этой платформы? Известно уже, сколько у вас? Сьогодні це було презентовано, хто є співголовами. А коли ми вже будемо проводити заходи, я переконана, що це буде десятки, то більше сотні людей, які будуть приєднуватись до наших івентів. Наприклад, з моєї сторони, я планую проведення міжкомітетських слухань по зовнішньополітичним аспектам деокупації Криму. Тут будуть залучені максимум депутатів і експертів. Кількість не має тут значення. Тут має значення, що всі будуть мати можливість брати в цьому участь. Я правильно понимаю, что эта группа, она может инициировать и, скажем так, лоббировать в хорошем смысле этого слова необходимые законы, в том числе по деоккупации Крыма? Звичайно, звичайно. І це в якомусь форматі також парламентський контроль. Тобто, якщо на якомусь рівні, на урядовому чи президентському буде важко щось зробити, ми будемо контролювати це і ми будемо допомагати. Дуже часто на урядовому рівні не все можна зробити через різні дипломатичні причини. Парламент має більше свободи в цьому. Тому залучати депутатів треба більше. Есть ли у вас уже в планах какие-то законопроекты, которые вы будете поддерживать, инициировать, лоббировать? Є ряд ініціатив, але зараз це більш дипломатична комунікаційна робота, це пошук таких рішень, це комунікація з іншими країнами, з іншими парламентарями. Сьогодні, наприклад, до нас приїхав представник з Ради Європи, який один з кандидатів на посаду зама генсека, він норвежець, де ми вже розповідали про Кримську платформу, про можливу підтримку від ПАРЄ такої платформи, щоб ми мали таку комунікацію, проводили заходи, ділились інформацією. Тобто це наша як і м'яка сила, так і більш hard force, такий, який може бути. Спрошу прямо про конкретный закон. Закон об изменении статуса Автономной Республики Крым, на изменение его статуса на национально-территориальную автономию крымских татар. Есть ли вот у сопредседателей представления, были ли разговоры о том, что нужно инициировать внесение этого закона в Раду, помочь президенту это сделать скорее? Я можу сказати, що, звичайно, це дискусія про це йде, але це питання, яке, на жаль, не має підтримки більшості в парламенті, тому треба більше про це говорити, презентувати, щоб ніхто не лякався ідеєю такого закону про статус, бо інколи мої колеги можуть сказати, що ой, це погано, це буде про сепаратизм. Це означає, що десь не докомунікували ідею цього статусу. Треба більше проводити такої роботи. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Елизавета Ясько, народный депутат. И вам дякую. Спасибо вам большое. А мы продолжаем разговор с Александром Мусиенко. Сегодня прозвучала такая новость интересная, которую уже все начали анализировать, что у России меняется политический дискурс, оценки ситуации на Донбассе.
Представитель России в ООН Небензя признал, что война на Донбассе – это не внутренний конфликт Украины, а политический между Украиной и Россией. Об этом сообщили представители украинской делегации трехсторонней контактной группы по урегулированию ситуации на Донбассе. Василий Небензя сделал такое заявление во время пиар-акции, организованной Россией под видом неформального заседания Совета Безопасности. Там россияне пытались использовать Совет Безопасности ООН для легитимизации представителей террористических организаций ДНР и ЛНР. И вот он буквально таки сказал, что по сути, или там, не помню что точно, формально, это политический конфликт между странами. Значит ли это, что меняется политическая повестка в России? И что все-таки переговоры и в трехсторонней контактной группе, и не знаю, там, решения резолюции Генеральной Ассамблеи ООН как-то все-таки влияют на ситуацию? Ну, давайте скажемо так, що в принципі мені здається, це не новина, і багато людей, більшість, я думаю, прекрасно розуміють, що насправді відбувається, що є російська агресія, яка почалася не з Донбасу, а з анексії Криму. Ну, Це не Россия треба не забувати. признает же это, говорит, что это внутренний конфликт. І так, і ні. Чому? Тому що, я зараз розкажу, тому що, дивіться, з одного боку, Росія, навіть в особі президента Російської Федерації Путіна, час від часу він робив заяви про те, що а є російські громадяни на Донбасі, люди сочувствуючі, пам'ятаєте, відставники і так далі, які хочуть допомогти народу України, там тощо, ми там присутні і так далі. Тобто такі заяви робилися час від часу. Наступний момент, що якщо ми кажемо про те, що Росія офіційно визнає і зараз каже, що вона є стороною на Донбасі, то для чого вони тоді, перепрошую, тягають за собою оцих представників невизнаних республік всюди і, зокрема, на майданчики переговірні в ООН? Якби вони настільки були переконані і говорили про те, що саме ми там відповідальні, вони б не прикривалися ними. Тому це така, знаєте, доволі половинчаста позиція з російського боку, але насправді Бог з тим, тому що, я хочу сказати тільки один момент важливий, що санкції введені якраз проти Російської Федерації за фактично ведення війни агресивної проти України. Бо в міжнародному праві санкції – це спосіб до притягнення до міжнародно-правової відповідальності. То за що тоді Російську Федерацію притягають? Просто так? Зрозуміло, що ні. Вони прекрасно, світ прекрасно розуміє, і всі прекрасно бачать, що відбувається. Попри те, що там Росія може не визнавати, казати там будь-що, що завгодно. Є численні докази, є звіти місії ОБСЄ, які, будь ласка, вони є в відкритому доступі, хто не вірить, може з ними ознайомитись. Вони фіксують і присутність російської зброї, і присутність російських громадян на Донбасі. Вони фіксують, що пересуваються люди в камуфляжі через російсько-український кордон з російського боку, і таке інше, і таке інше. Тобто є маса доказів. Чи вплине зараз якась буде зміна якась на стратегію Росії? Вони інформаційно почали зараз підігрівати ситуацію там на окупованих територіях, що Україна начебто готує силовий сценарій за зразком Карабахського. Зараз ця хвиля пішла активно, і тому я допускаю, що така заява Небензі, вона, можливо, була пов'язана ще з тим, підігріваючи оцю пропаганду російську про те, що начебто Україна готує воєнно-наступальні дії. Представник Росії в ООН, він зробив таку заяву, щоб начебто пояснити і сказати, що дивіться, ми ж там як сторона, ми ж насправді стоїмо за цими невизнаними республіками і формуваннями. Тому якщо ви думаєте про те, що це про такі дії, то знаєте, що вам доведеться зіткнутися фактично з російської воєнної машини. Може бути через це. Але в будь-якому випадку зараз дуже активно тиражується. Я зранку моніторив різні інформаційні джерела, я побачив, як вони розтиражували це, ледь не перемогу, що представники невизнаних республік там з'явилися, і що з ними мають вести також перемовини. Але я хочу нагадати, що щонайменше 3 із постійних членів Радбезу ООН – це Велика Британія, Франція і Сполучені Штати – бойкотували це засідання, і непостійні Естонія, Бельгія також. Тому
більшість просто проігнорували, а це не транслювалося навіть на телебаченні ООН. Тому це, звичайно, пропагандистська акція. Давайте поговорим теперь о нашей военной машине. Сегодня был указ президента Владимира Зеленского о назначении главой Укроборонпрома Юрия Гусева, губернатора Херсонской области до этого. Как вы оцениваете такое назначение кадровое? Нормально. Поки що дивлюся з оптимізмом. Критерієм, мабуть, буде все-таки ефективно оцінювати можна буде після якогось періоду діяльності на цій посаді пана Гусєва. З того, що я чув відгуків безпосередньо з його попереднього місця роботи з Херсонської області, вони непогані. Є і критичні зауваження, але я думаю, вони можуть бути щодо будь-кого, це зрозуміло. Але, в принципі, загалом оцінка, вона є позитивна. Тому я йому бажаю успіхів, а про те, що він буде критерієм його оцінки, пройде щонайменше там 3-4 місяці, можна вже буде говорити. Єдине, що я можу сказати, з того, що вже було ретрансльовано ним під час прес-конференції, про Мы те, сейчас, що... да, об этом поговорим сейчас более подробно, о ситуации на Укроборонпроме в том числе. К нашему разговору подключается Дмитрий Снегирев, сопредседатель гражданской инициативы «Право справа». Как вы оцениваете назначение, добрый вечер, как вы оцениваете назначение Юрия Гусева главой Укроборонпрома? Добрий вечір. По-перше, зарано давати оцінки, але основне те, що в Укроборонпромі давно треба наводити порядок. Укроборонпром перетворився в корупційне будівництво. І, власне, це, скажімо так, засереддя корупційних схем не тільки Міністерства оборони, а й взагалі, скажімо, власний шматок для нечистих на руку ділків. Мене найбільше цікавить те, спроби, скажімо так, окремих політиків чи журналістів наразі дискредитувати керівництво Укроборонпрому. Мовиться про інформаційну атаку, організовану буквально сьогодні на одного з представників цієї структури, мовиться про пана Уруського. Йдеться про те, що в українській ЗМІ була поширена неправдива інформація щодо його затримання на території Туреччини правоохоронними органами. Наразі вже є офіційні коментарі турецької сторони, які свідчать про те, що, власне, йде про спрямований характер дискредитації і невідповідність поширеної в українській ЗМІ інформації. Тобто, скорше за все, ми стали свідками, скажімо, запеклої боротьби, яка розгорнулася навколо контролю над фінансовими потоками цієї структури. И это все на фоне, и назначение в том числе произошло на фоне обысков, которые проводит Служба безопасности Украины в помещениях концерна и компании спецэкспортера Укрспецэкспорта. Она тоже часть этого концерна, прошу прощения, обыски проводятся на основании постановления Следственного судьи Шевченковского районного суда Киева и связаны с выполнением внешнеэкономических контрактов Укроборонпрома и Укрспецэкспорта. Они обеспечивают, там заявили, что обеспечивают максимальное содействие правоохранителям, предоставляют всю информацию, но это совпадение, обыски одновременно с назначением. Вас дуже погано чутно, я зрозумів, в принципі, запитання. Я ще раз підкреслюю, в принципі, Укроборонпром – це корупційна годівниця. Те, що проходять обшуки Служби безпеки України, для мене особисто не секрет, скажімо, це секрет полішинеля. Інше питання, чому всі ті схеми, які викривалися за весь час, власне, і НАБУ, і так званими розслідувачами не доведені до конкретних кримінальних справ, відповідно від чіткого кримінального покарання винних у цих корупційних зловживаннях. Тобто, на мій погляд, ці обшуки, це, скажімо так, інформаційна складова якраз нового призначення. Донести суспільству, що в Укроборонпромі необхідні кадрові зміни, попереднє керівництво задіяно в певних корупційних оборудках, і відповідно керівництво країни прийняло рішення про зміну головного менеджменту цієї корпорації.
Але хотілося б знов-таки зауважити, що наразі та кадрова політика, яка відбувається в країні, мається на увазі перебування на посадах топових чиновників протягом 3-4 місяців, вона не дає можливості сформувати ані кадрової політики, ані відповідно якесь концептуальне бачення розвитку тієї чи іншої галузі, скажімо, навіть в окремо взятої області. Тобто тут варто підходити комплексно і вимагати, власне, не оперативного вирішення питань, мається на увазі планування протягом доба-доба, а фактично йдеться про стратегічний розвиток конкретно взятого підприємства і, ну, скажімо так, певних втрат української оборонки на світовому ринку. До речі, недолуга діяльність правоохоронної системи призвела до фактичної втрати індійського контракту, який перейшов до представників країни-окупанта. Тут варто знов-таки зауважити, чому, власне, так звані антикорупційні структури вели себе як слон по судній лавці, ну, скажімо, поставивши під сумнів договороспроможність, власне, не тільки концерну, але й української держави загалом. Благодарю вас за то, что были участником нашего разговора. Дмитрий Снегирев, сопредседатель организации «Право справа», был с нами на связи. А мы продолжаем разговор с Александром Мусиенко. И вот такое наследство достается Юрию Гусеву. Кроме этого, еще была информация, что отправляют сотрудников Укроборонпрома за свой счет. Эта организация банкрот. Вот в этой ситуации что может сделать новоназначенный руководитель, если у него поддержка, и почему, собственно, этого не было до сих пор? Ну, дивіться, щодо того, що в нього чи є в нього підтримка, ну, сподіваюся, що є. Тому що без підтримки чи без вибудування цієї підтримки буде дуже важко, бо там має бути нормальна координація роботи з міністерством стратегічних галузей промисловості. От пан Дмитро згадував якраз пана Уруського, він віце-прем'єр і міністр у цьому міністерстві, з секретарем РНБО, так, Данілова, і багатьма іншими структурами. Звичайно, що з урядовцями і депутатами. Тому, звичайно, ну і вочевидь Верховного Головнокомандувача Президента без цього теж не обійтись. Тому працювати є над чим. Але от сьогодні, я думаю, пан Гусів уже намітив певні плани основної роботи, напрямки принаймні. Це ліквідація концерну, і з наступного року фактично його, навіть я б сказав, не ліквідація, ну можливо ліквідація в цьому вигляді, як він є, але... Трансформація, я би так сказав, в холдинговій компанії. Трансформація, реорганізація, в нову структуру, яка має поділена бути на кластери. В першу чергу кластери, тобто класи виробництв. Космічна галузь з літакобудуванням, ракетна, сухопутна, кібер. Я думаю, там буде теж передові напрацювання. Мені б хотілося, щоб це було. Взагалі ідея була, над чим працювали фахівці різні, і мене долучали до деяких програм ще 3-4 роки тому щоб в нас з'явилося інноваційна військово-промислове, знаєте, таке об'єднання, яке б залучало фахівців кращих українських для того, щоб Укроборонпром в перспективі став тим локомотивом економіки, про який дуже часто кажуть. Я маю на увазі технології подвійного оборонного призначення, які можуть використовуватися ефективно і в армії, і для захисту держави, так і в цивільному житті. Так зараз діє багато держав світу, і, в принципі, військові розробки, вони завжди були такими, знаєте, проривними. Ну, згадати той же інтернет, наприклад. Вони задавали тренди. От і в ідеалі, щоб це з'явилося в Україні. Нехай, звичайно, не 100% як США, там ми розуміємо масштаби і потенціали різницю, але принаймні певні напрацювання. Тому що сьогодні, от коли спілкуєшся з фахівцями там, і зараз навіть з нашими випускниками Політехнічного інституту чи інших інститутів, у них очі горять, вони говорять про те, що вони готові працювати, але реалізувати в повній мірі свої таланти, на жаль, не можуть. І це є проблема. Тобто от з цими людьми теж з талановитими нашими фахівцями потрібно працювати. Бо якщо ми їх втратимо, вони будуть виїздити за кордон, то тоді вже, знаєте, від цього
військово-промислового комплексу, ну незабаром не залишиться, на жаль, нічого. Тому треба працювати ефективно і в обмежений проміжок часу. І от з того, як почнеться реформування, ця реорганізація, можна вже буде робити поступово певні висновки, наскільки воно ефективно чи неефективно. Але якщо запитують, чому саме зараз це з'явилося і вийшло на поверхню, що треба ця трансформація, ну, по-перше, воно з'явилося не зараз. В тій чи іншій формі говорилося про ліквідацію концерну останніми роками, 2-3 не менше. І я хочу нагадати, що в принципі, коли команда на президента Зеленського приходила до влади, вони теж говорили про те, що щось треба з цим робити. І от в лютому цього року було рішення РНБО, воно введено в дію указом президента, в якому є пункти про те, що має бути створене міністерство відповідне як координуючий орган в цій галузі. Це зроблено, але ще не в повній мірі, бо міністерство формується. І другий момент – це реформування Укроборонпрому. Тобто це те, що це ті задачі, які поставлені рішенням РНБО, але по них, ну фактично, от по Укроборонпрому це рішення практично не виконувалося майже протягом цього 2020 року. І природньо, що новий очільник Укроборонпрому, ну, в першу чергу мав би вивчити документи, що стосуються його діяльності, і я думаю, точно не оминути увагу це рішення РНБО. Я вважаю, що очевидно йому поставлені відповідні завдання. Тому тут зараз настає важливий етап для реформування цієї галузі, і будемо сподіватися, що він пройде вдало, і пану Гусєву вдасться це зробити. Все, может быть, и получилось бы, наверное, и получится, мы будем на это надеяться, но можно ли на это рассчитывать, имея такой бюджет этого года с дефицитом в 300 миллиардов и не принятый, и бюджет следующего года с просроченными сроками его принятия? Еще неизвестно, как он будет приниматься. Если говорить вот в плане финансирования национальной безопасности и обороны. Ну, дивіться, тут дійсно є проблеми, але не треба забувати, що Укроборонпром і компанія-експортер, про яку ви згадували, вони повинні якраз займатися ще й тим, що просувати фактично українського виробника на зовнішні ринки. Крім того, вони повинні займатися новітніми інноваційними розробками. Тобто не просто говорити про те, що ми відремонтували там чи модернізували щось, чи виготовили щось радянського зразка, а презентувати якісь передові досягнення, що були б цікаві різним ринкам, особливо азійському, африканському і так далі. І таким чином наповнювати фактично свої резерви. Більше того, я завжди кажу про те, що нам потрібно створити фонд оборонний за зразком фонду дорожнього. І щоб кошти від проданої за кордон зброї чи техніки, оця валютна виручка, цільовими напрямками йшла на фінансування закупівлі і модернізації озброєння для української армії. Щоб ці кошти не йшли кудись, не осідали на рахунках, а потім не йшли в загальний фонд бюджету, де вони розподілялись на різні статті, а щоб це все-таки було цільовим використанням. Це дало б можливість акумулювати щонайменше там, починаючи від 1 мільярда гривень і більше, ще додатково на певні дослідження і на наукові розробки. Це теж важливий момент. Тому, в принципі, загалом, якщо правильно організувати менеджмент, якщо дати можливість і більшу автономію підприємствам, які входять в концерн, залучати фахівців, готувати цих фахівців, гарантувати їм умови працевлаштування, я думаю, що, в принципі, цю галузь можна виводити на передову буде. Тому що, по суті, це чи не єдине, що залишилось на сьогоднішній день із промислового комплексу, що не є в руках олігархів, що є в державній власності. І, якщо ми говоримо про розвиток якоїсь промислової політики, про підтримку цієї галузі, то кого нам підтримувати? Нам підтримувати сектор військово-промислового комплексу, тим більше в умовах війни. Чи нам підтримувати дотаціями підприємства олігархів? Я думаю, що відповідь для держави має бути очевидна. Просто дуже часто ж відбувається навпаки. От в цьому ще є проблема. І дуже часто ми кажемо,
що грошей не лишається якраз для оцих державних підприємств, але чомусь певні дотації, певні субсидії з'являються в підприємств, які належать олігархам. От де. То, можливо, питання навіть не тільки в дефіциті, бо я з вами дійсно згоден, це є ці проблеми, а в тому, як ці кошти розподіляються, навіть ті, що є. Отут теж є проблеми. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Александр Мусиенко, политолог. А мы продолжаем наш эфир и будем говорить опять же о деньгах с Галиной Васильченко, народным депутатом из фракции «Голос». Добрый вечер. Доброго вечора. Мы все в ожидании бюджета следующего года. Есть разные оценки, в разных фракциях они разнятся. Вот «Слуги народа» говорят, что не стоит переживать, все будет вовремя, хотя уже сроки принятия просрочены. Не стоит ожидать бюджетной ночи. Есть и другие оценки. Вы как оцениваете ситуацию с бюджетом? Вкладываемся ли мы в крайние сроки? Как вы оцениваете сам бюджет следующего года? Реальный он, бюджет развития, бюджет выживания, раздутый, не раздутый? Ну, найперше, всі терміни вже і так пройшли. І ходять чутки про те, що найімовірніше наступного тижня буде скликатися позачергове засідання, власне, для того, щоб прийняти бюджет. Бюджет, на нашу думку, на думку фракції «Голос», є абсолютно нереалістичним. І, в принципі, якщо його суттєво не переглядати, то ми зіткнемося наступного року з такою ж ситуацією, як і цього року. Коли зараз, вже ще кілька тижнів тому, ми почали спостерігати ситуацію, коли багато незахищених статей не фінансуються. І станом на зараз фінансуються лише захищені статті. І це насправді є великою проблемою. Але ключовими елементами негативними в цьому проєкті бюджету, на нашу думку, є те, що дуже суттєво недофінансовуються власне місцеві бюджети. Йдеться про скорочення, це зокрема те, що відбулося між першим і другим читанням, це суттєве скорочення субвенції на органи місцевого самоврядування. Це суттєве скорочення Державного фонду регіонального розвитку, зокрема на майже 5 мільярдів. І так виглядає, що наступного року буде можливість в регіонах хіба що завершувати ті проекти, які вже були розпочаті, і жодних нових проєктів, на жаль, зреалізувати не вдасться, виходячи з того проекту бюджету, який є станом на зараз. Крім того, бюджети громад суттєво недоотримають через те, що забирають акциз з продажу пального, і також ведуться розмови про те, що, можливо, звільнять від земельного податку Укрзалізницю. Виходить так, що ми завершили реформу децентралізації, 25 жовтня відбулися місцеві вибори, по всій території України створилися об'єднані територіальні громади, повноваження їм надали, а реальних ресурсів для того, щоб вони могли ефективно здійснювати свої повноваження, ефективно здійснювати владу на місцях, не дають. І це реально велика проблема, тому що ті ОТГ, які тільки створилися цього року, їм треба якось стати на ноги, запустити роботу, а в них, на жаль, таку можливість забирають. Ну, крім того, згідно законодавства України, в проєкті бюджету має бути закладено не менше 5% ВВП на медицину. А станом на зараз, коли вона критично потребує дофінансування, щоб хоч якось давати раду з тими проблемами, які в нас зараз є в медицині. Ну да, даже министр здравоохранения Максим Степанов проводит брифинги и рассказывает, что нету денег в следующем бюджете на доплаты врачам, не дофинансировали. Но мы можем вопрос этот задать и депутатам от «Слуги народа». Сейчас с нами на связи Ростислав Тистик. Добрый вечер, Ростислав. Подключайтесь к нашему диалогу, к нашей беседе. Мы говорим с Галиной о бюджете уже следующего года, о том, что в нем, какие его плюсы и минусы. Как вы оцениваете проект бюджета на следующий год?
Добрий вечір, Роман. Добрий вечір, Галина. Радий вітати вас всіх. Ну, є, звичайно, ряд зауважень, є, звичайно, ще багато роботи попереду, але є так само і зміни між першим і другим читанням. І ми бачимо тут багато речей. Зокрема, уряд і ухвалив. Так само тут важливо сказати буде і на те, що доходи збільшились на 21 мільярд, так само те, що і відповідно і зменшились витрати на 2 мільярди. Так само було не враховано можливий транш МВФ, про який йдеться мова. Ми дуже багато про це говоримо. І, звісно, я маю надію, що успішно роботу проводить уряд. Ми почули ці зауваження, зокрема і від представників МВФ. І маю надію, що ми теж отримаємо ті наступні кошти в 2021 році, і буде можливість відповідно скоротити той дефіцит, який є. Хотів би зауважити те, що дефіцит зменшений згідно вимог МВФ вже не 6, а 5,5% складає, там з 270 до 246 мільярдів гривень. І дійсно він є великий, але нічого страшного, ми будемо рухатись в цьому напрямку. Будуть фінансування, наскільки я розумію, погашення дефіциту відбуватиметься за рахунок так званих внутрішніх запозичень ОВДП і ОДЗ, і з них яких там 78% будуть здійснені на внутрішньому ринку, що, звичайно, є кращим практикою, ніж зовнішнім. Когда вы говорите «ничего страшного», это вы кому скажете? Кто недополучит денег в этом году? Кто кому скажет? Денег нет, ничего страшного. Що ви маєте на увазі, Роман? Дефицит 300 миллиардов этого года. И уже казначейство... Дефіцит цього року, наступного року буде 246 мільярдів. Хорошо. І, відповідно, погашення буде здійснюватися на внутрішньому і зовнішніх ринках. Тобто абсолютно ніхто від цього не постраждає. Немає, це є наслідок такої політики останніх 28-29 років, і ми повинні виконувати відповідально свої домовленості в напрямку запозичень, і ми повинні віддавати борги. Так, дійсно, борги є близько 90 мільярдів доларів. Відповідно, це є наслідок попередніх наших провладних партій, які здійснили таку політику. Відповідно, 40% цього бюджету якраз іде на видатки у запозичення. Галина, как вы оцениваете перспективы сотрудничества с Международным валютным фондом? Найперше, все залежить від того, які в нас далі будуть продовжуватись чи не продовжуватись реформи. Якщо ми вирішимо конституційну кризу, якщо не буде коливань і втручань в діяльність Національного банку України, якщо відбудеться процес судової реформи, тоді однозначно наші партнери закордонні готові будуть і далі з нами співпрацювати і допомагати Україні. Водночас, якщо тих реформ, і, зокрема, інших реформ, про які говорять міжнародні донори, не буде зреалізовано, то очевидно, що така співпраця навряд чи буде можлива. Это такие базовые условия, но ведь речь идет о необходимом транше уже сейчас. И вот Ростислав надеется, что получится договориться с Международным валютным фондом. О каких сроках идет речь? Я думаю, на найближчі місяці ми отримуємо обіцяний транш. Так, ми отримали висновки, які були сказані. Так само було ряд переговорів на минулого тижня прем'єр-міністром України. І відповідно, я думаю, після голосування бюджету в другому читанні ми зможемо отримати позитивний висновок в отриманні цих коштів. Галина, ви теж так оптимістично настроєні? Дивіться, я завжди, кажу, курчат рахують по осені. Якщо справді відбудуться всі відповідні зміни, Україна дотримає своїх домовленостей, дотримає своїх зобов'язань. В такому випадку очевидно, що ці кошти надійдуть. В іншому випадку я глибоко сумніваюся, оскільки ми вже отримали не одне попередження. І зі свого боку однозначно, що я хвилююся за українців, за українське суспільство, за бюджет державний, адже державний бюджет – це чи не найважливіший закон, який депутати приймають щороку.
Тому Україні точно треба дотримуватись своїх зобов'язань. Потрібно бути надійним партнером для своїх закордонних колег і далі співпрацювати з Міжнародним валютним фондом, бо в першу чергу це ж не їм потрібно, а це потрібно Україні. З нашого боку потрібно бути лише надійними партнерами, дотримувати своїх зобов'язань і здійснювати ті реформи, які є в першу чергу в інтересах України. Вони ж не є для Міжнародного валютного фонду. Вони в першу чергу є для нас. Там же есть конкретные пункты, да, которые мы должны выполнить, и из них они не все готовы. Я так понимаю, что речь идет и о реформе антикоррупционной нашей структуры, а тут конституционный кризис у нас возник. А мы из него еще не вышли, и перспектив, когда выйдем, тоже не очень видны. Может, они вам видны? Расскажите нам. Сьогодні відбулося чергове засідання правоохоронного комітету, де, власне, розглядалися різні варіанти. Запропонований варіант вирішення конституційної кризи президентом і компромісний варіант, який був запропонований парламентарями. І нарешті так виглядає, що дійшли якогось компромісного рішення, компромісного варіанту про те, як повернути відповідальність за недостовірне декларування. І, можливо, навіть завтра в сесійній залі ми зможемо розглянути це питання. Можливо, мій колега з фракції монобільшості вже конкретніші деталі знає, чи буде завтра в порядку денному це питання. Да, Ростислав, розкажіть нам. Да, підтримку Галини, хочу сказати дійсно, що і вчора до ночі проводили якраз засідання, і більшість тих колег якраз були відсутні у нас на фракції, і, зокрема, і сьогодні йдуть продовження. І маємо надію, так само, що вони сьогодні повністю вже завершують і визначаться конкретно з варіантом, який ми завтра будемо виносити в зал. Попередньо є така пропозиція, попередньо ми очікуємо цього, і в порядку денному це є варіант. Варіанти, вибраним, яким було близько 117 депутатів, було підписано, зокрема, автором якого є Дмитро Олександрович Разумков, голова Верховної Ради. Але, не можемо сказати на 100%, абсолютно, так як я не є представником цього комітету, але на фракції ми обговорювали це питання і плануємо в цю п'ятницю винести цей. В крайньому випадку це станеться через тиждень на наступній пленарній неділі, на якій планується так само розглянути і державний бюджет, головний фінансовий документ. Я так кілька деталей ще можу пояснити для телеглядачів, щоб було розуміння, про що йдеться. Да, вот как вы будете решать что в этих проектах? І в чому взагалі суть дискусії? Зокрема, в тому варіанті проекту закону, який запропонував президент, йдеться про те, щоб повернути оцю відповідальність у вигляді кримінальної відповідальності. Але саме кримінальну відповідальність скасував Конституційний суд. І, відповідно, виникає дуже серйозна правова колізія, оскільки Конституційний суд скасував таку відповідальність і знову просто в такому вигляді її повертати є неправомочно. Натомість депутати парламенту запропонували свій варіант. Це у вигляді адміністративної відповідальності, але з відповідним порогом, якщо ти його проходиш, ти несеш таку відповідальність. Оскільки Офіс президента не погоджується з таким варіантом, почали шукати компромісний варіант. І станом на зараз, з того, що я знаю, я теж не є членом цього комітету, але з того, що знаю, то, власне, розглядається компромісний варіант позбавлення волі, але тобто не тюрма, а обмеження волі, якщо зовсім такими простими словами. І саме, власне, на десь такий варіант так виглядає, що є підтримка більшості депутатів з різних фракцій. Ростислав, к вам вопрос. По поводу бюджета и его принятия в парламенте. Вы ожидаете традиционную бюджетную новогоднюю ночь? Ми, звичайно, до неї не готувалися, але є розуміння того, що так як ми цього тижня не виносимо в зал держбюджет, він не є фіналізований, відповідно,
хвилин 15 назад ми завершили якраз комітет наш, де голова комітету оголосив про те, що на наступному тижні відбудуться робочі групи стосовно якраз змін між першим і другим читанням. І відповідно вони, напевно, попередньо триватимуть теж не 1 годину, і роботи буде вдосталь на комітеті. Я маю надію, що через тиждень, а це вже ми фіксуємо цю ситуацію, ми точно виносимо в зал. Це буде в середині грудня. І зважаючи на попередню підтримку близько 278 народних депутатів і в першому читанні, зважаючи на те, що уряд врахував більшість пропозицій, правок, зауважень, які були висловлені, зокрема, під час і голосування, і висловлені народними депутатами своїми пропозиціями. Звичайно, що було пропозиції близько 1,5 трильйона гривень, але враховано було близько 20 мільярдів гривень тих пропозицій, де народні депутати знайшли і в якості дохідної частини, і видаткової. І наскільки ми бачимо, ряд зауважень є збільшені, зокрема по напрямках і охорони здоров'я, і освіти, і інші запропоновані народними депутатами. І думаю, що ця позиція народних депутатів не зміниться, і вони так само висловлять свою підтримку і вдруге, і ми зможемо йти в новий рік вже згідно бюджетного кодексу проголосованим законопроектом. Спасибо. Маю запитання до колеги. Якщо Давайте, буквально недавно закінчився комітет, чи розглядали ви питання, точно знаю, що багато депутатів, особливо мажоритарники, я в тому числі подавали правки, щоб залишити акциз на з продажу пального на цей рік, справді важливе для громад. Чи розглядалось це питання? Це питання для нас теж є важливо, для більшості колег з нашого комітету. У нас є підтримка по цій позиції. Відповідно, не тільки стосовно акцизу, стосовно так само і програми розвитку Державного фонду регіонального розвитку щодо збільшення правок, якраз було поданими близько 50 народними депутатами таку правку пропозицію. І в цьому напрямку у нас є повна підтримка. Дійсно, громадам є складно, зважаючи на цей важкий рік, ми повинні дати їм ті інструменти, а в даному випадку залишити ті інструменти, які будуть наповнювати їхні бюджети. Це ми зможемо вам сказати, Галина, вже наступного тижня на робочій групі, коли будемо враховувати якраз ті пропозиції до другого читання. Ростислав, я благодарю вас за то, что вы были с нами на связи. Ростислав Тистик, народный депутат «Слуги народа». Мы продолжаем разговор с Галиной, и мы переходим на тему, связанную с коронавирусом. Начнем вот с того вопроса, который я уже озвучивал. Министр здравоохранения Максим Степанов уже несколько дней подряд выступает на брифингах и жалуется на то, что в бюджете не совсем предусмотрели необходимые деньги на финансирование медицины с учетом коронавируса, с учетом выплаты надбавок врачам, увеличения минимальной зарплаты. Есть ли перспектива, что в зале по этому поводу будет дискуссия, и наша система здравоохранения будет профинансирована в том объеме, хотя бы в том объеме, в котором просят сами медики? Дивіться, стосовно дофінансування медичної сфери, я думаю, точно будуть дискусії, оскільки це зараз актуально як ніколи. Наскільки я пам'ятаю, Міністерство охорони здоров'я просило додатково 30 мільярдів, їм додали лише 4 мільярди. І це, напевно, той рідкісний чи поодинокий випадок, коли я погоджуюся з паном Степановим, оскільки загалом ми, фракція «Голос», не підтримуємо на цій посаді пана Степанова абсолютно, адже вважаємо, що він повністю провалив роботу, пов'язану з підготовкою і подоланням епідеміологічної ситуації, пов'язаної з COVID-19. Більше того, півроку тому ми зареєстрували відповідну постанову про його звільнення і зібрали біля 100 підписів народних депутатів, аби його звільнили. Але те, що медицині однозначно для того, щоб вона могла, вже не кажучи про те, що розвиватися, але хоча б існувати на цьому рівні, давати собі раду з тим, що зараз відбувається, зокрема в сфері боротьби з ковідом, однозначно потрібно буде більше фінансування. К нашему разговору подключается Яна Зинкевич, народный депутат, фракция «Европейская солидарность». Добрый вечер. Дня.
Мы уже начали обсуждать ситуацию с коронавирусом, с финансированием медицинской отрасли. Ну и вопрос, который сейчас всех интересует, наверное, больше всего. Будет ли локдаун? Знаєте ли ви об этом? Так, дійсно, ми володіємо інформацією, що локдаун буде. Прогнозовано два варіанти: або 25 грудня, або 2 січня. Але звісно, що ці всі рішення приймає Кабмін. Ми просто володіємо інсайдом і такою певною інформацією. Якщо говорити стосовно потрібності чи непотрібності, то як член комітету охорони здоров'я все ж вважаю, що жорсткий локдаун потрібний. В принципі, його вже потрібно було б вводити раніше, так як немає такого, що зараз навантаження 60-70%. Зараз дістати місце десь в лікарні, навіть маючи сатурацію 70-80, треба постаратися. І дійсно дуже велика кількість людей, які мають бути госпіталізовані, на жаль, проходять лікування вдома. І це не Да, а я вас перебью, Ян, я вас перебью, потому что министр здравоохранения сегодня выступал и говорил о том, что карантин выходного дня дал положительный результат, у нас уменьшается динамика. Вот давайте послушаем его. Максимальний ефект, на який ми розраховували, це зменшення захворюваності до 20%. Чому саме такі цифри? Знову ж таки, виходячи з законів епідеміології і виходячи з досвіду інших країн. Це був максимальний ефект, на який ми розраховували, але головна мета була збити це ураганне розповсюдження, зростання кількості хворих. От саме зростання кількості хворих. Можна прокоментувати. Да. Степанов – це людина, яка вміє гарно говорити, але абсолютно не вміє щось робити. Або робить це в своїх виключно інтересах. Кабінет міністрів уже, скажімо так, зізнався декілька днів тому, що, на жаль, карантин вихідного дня не дав результату. Про це кричали усі, що логіки в ньому немає, що все рівно люди будуть між собою контактувати, що 1 чи 2 дні вихідних вони не перервуть ланцюжок захворюваності. А в тому числі зараз яким чином є отримана статистика кількості хворих менше, ніж за минулі дні, там за минулий тиждень, наприклад. Просто почали менше тестувати. От і все. Давайте поговорим о финансовой стороне этого вопроса. Галина, вот вы же понимаете, что локдаун – это недоборы в бюджет, это же потери. И при нынешних потерях, при нынешнем дефиците это будет очень тяжело пережить нашему бюджету и нашей стране. За оцінками експертів, карантин вихідного дня спричинив втрати понад 300 мільйонів гривень до бюджету. А загалом, найперше, він суттєво нашкодив малому середньому бізнесу. І як тільки починалися ці розмови про те, що може бути введений карантин вихідного дня, я, зокрема, є депутатом-мажоритарником зі Львова. Я пам'ятаю, як наші дрібні підприємці, ресторатори, готельєри, загалом сфера послуг, яка не могла працювати через карантин вихідного дня, вони всі вийшли, ці підприємці, на акцію протесту під обласну адміністрацію. Я з ними дуже багато спілкувалася і озвучувала і усно, і відповідні звернення, і на ефірах Кабінету міністрів, урядовцям, представникам монобільшості про те, які ризики несе карантин вихідного дня. І нам уряд, на жаль, не надав жодних статистичних даних, на основі чого вони розраховували ось такий варіант, зокрема карантин вихідного дня. Що саме він дасть? Крім того, вже на той момент була негативна практика іноземних держав, які вводили такий карантин вихідного дня і визнали його неефективним, оскільки він справді не розриває цей ланцюжок захворюваності. Для того, щоб ефективно розірвати цей ланцюжок захворюваності, треба було, мабуть, іти на повний локдаун, але тільки за умови дотримання постанови, яку ми прийняли в Верховній Раді, постанова «Голосу» про те, що уряд має повідомити не менше як за 7 днів, якщо він збирається запровадити якісь жорсткіші карантинні обмеження або повний локдаун.
Це, зокрема, робиться для того, має робитись для того, щоб суспільство, щоб бізнес, зокрема, міг підготуватися, щоб міг підготувати своїх людей, колективи, не звільняти команди, щоб представники, наприклад, ресторанної сфери, харчової могли зрозуміти, чи їм потрібно закуповувати якісь продукти, чи не потрібно, щоб бізнес виходив з цього локдауну з якомога меншими втратами. Але паралельно уряд мав би запропонувати комплекс соціально-економічних заходів на підтримку малого середнього бізнесу. Ну вот, кстати, президент Владимир Зеленский пообещал ФОПам за закрытие, за увольнение сотрудников по 8 тысяч. Вот, Яна, как вы оцениваете такую поддержку? Взагалі, підтримка бізнесу – це абсолютно потрібний крок, і потрібно було це робити ще весною. Але, на жаль, в тому законопроекті, який подав Зеленський, є мінуси, в тому числі один із важливих пунктів, що отримати цю допомогу зможуть ті, хто платили податки в третьому кварталі. Тобто, фактично, туди не підпадуть ті, хто втратили бізнес в першому і в другому кварталі, а тільки виключно ті, які ще й працювали в третьому. Ну, це відсіюється дуже величезна кількість людей даним пунктом, і воно може бути просто неефективним. Благодарю вас за то, что приняли участие в нашем эфире. Наше время подошло к концу. Благодарю вас. А наше время подошло к концу. Мы сейчас прервемся на небольшой перерыв и буквально через 5 минут продолжим. Оставайтесь с нами.